Якось познайомився з бійцем АТО. Історія чоловіка не залишила осторонь, вирішив написати журналістську статтю, а в результаті видав цілу книгу. А згодом написав ще й продовження. Нині своє видання Іловайський Євгеній Полоджів привіз до Ужгорода, аби розказати розповіді справжніх людей жителям області. Як люди, які йдуть туди, люблять, як це не пам'ятно, ідуть жертвувати собою за Україну. Це так незвично. Ось книжка продовження. Ми будемо говорити на різні теми. Говорити про схід і захід, про своїх і чужих. Чому ми гарні, хто б ми не були, а вони, хто б вони не були, завжди погані. Розмова з паном Євгеном – не єдина цікава подія, що чекає закарпатців цими днями в рамках форуму «Слобода культ». Візуальне мистецтво, мода, музика, література, театр, кіно, лекції і дискусії. 100 подій у 8 напрямках чекають на закарпатців впродовж 2 тижнів. Це культурний форум, який вже вчетверте відбувається в низці культурних форумів. До цього були форуми «Донкульт», присвячені Донбасу, «Галіція культ», присвячений Галичині. І, власне, тепер ми представляємо «Слободу на Закарпатті». Ми всіх запрошуємо доєднатися і не тільки споживати мистецтво, не тільки споглядати, але й доєднуватись до дискусій. Відкриття культурницького фестивалю розпочали в Ужгороді з одразу кількох художніх виставок. Зокрема, у «Совиному гнізді» представлено виставку митців Слобожанщини. Часу першої згадки про місто. 1125 міста, має 600 копійки міста, в Київ 1500, чуть більше. Харків не пам'ятаю. Це будемо їхати. Харків молоде якраз місто. Да? Головна виставка форуму, яка, можна сказати, окреслює всю проблематику форуму. Тобто саме так ми до цього і ставимося. Ви, мабуть, знаєте, що це вже третій форум в нашому досвіді. Да? І ми з 14-го року, власне, розробили такий підхід, де ми не просто показуємо якісь кращі роботи, і взагалі не це наше завдання, да? Кращі роботи митців в нашій візуальній програмі, а ми проблематизуємо насправді це все. Із задоволенням спостерігали за роботами митців Слобожанщини закарпатські художники. Зокрема, Андрій Возницький облюбував ідею проведення такого культурного фесту. Каже, не кожного дня можна побачити роботи колег з інших регіонів. Треба обмінюватись творчою творчістю з різними краями, з різними місцями. Чим більше творчий обмін, чим більше люди бачать, аналізують, тим вони стають цікавіше, їм цікавіше і цікавіше регіонам, куди вони приїжджають. Ну а відкривав форум «Слобода культ» міністр культури України, який теж відзначив ідею фестивалю. І оця ідея презентації Слобожанщини, великої Слобожанщини, яка з крайнього сходу їде на крайній захід, так? Мені видалося це просто неймовірно прекрасною ідеєю. Я сповідую зараз цю ідею в пріоритеті своєї діяльності, власне, Міністерства культури, тому що тривалий час була зумисна практика так званої насаджування стереотипу, що Україна є дуже різною в тому сенсі, що чи зрозуміють українці українців. Варто додати, в рамках форуму заплановано чимало цікавих подій не тільки для дорослих, але і для наймолодших краян. Це буде Сковорода-фест 19 травня в суботу на території Скансена. Це будуть майстер-класи, різноманітні концерти, можливість от саме провести час з дітьми і батьками. Це можливість показати дитині мистецтво, не власне ось дивись картина, дивись як гарно, а це можливість допомогти дитині зрозуміти. 20 зустрічей і дискусій, 15 концертів і вистав, 15 кінопоказів із обговореннями, 9 виставок, 1 модний показ та фестиваль «Сковорода-фест». Близько 150 учасників та учасниць приїхало взяти участь. Крім Слобожанщини та Закарпаття, також із Галичини, Київщини, Полтавщини. Подібний форум відбувається вже утретє. І варто додати, що всі заходи в рамках фесту безкоштовні.